Вітаю, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі кардинал громочемпіона. Рівненські міні-футболісти впевнено у себе на майданчику обіграли львівську Енергію. Більше мене цікавить саме боротьба, зарядженість на боротьбу. Ну, одним словом, заруба. Обласний меморіал Володимира Шморгна з футболу стартував на запасному полі стадіону «Авангард». Визначимо переможця 30 березня. Переможця традиційно 17-го турніру меморіалу Володимира Шморгуна. Перший етап Кубка України з підводної стрільби відбувся у басейні 3-ї рівненської спортшколи. Получаєш дуже великий емоціональний заряд. Це цікаво. Про це не тільки дивіться сьогодні у Телеспорті. Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. Рівненський бейсбольний клуб «Західний вогонь» вігравців до 13 років виграв Кубок президента Польщі. У своїй підгрупі рівняни впевнено здолали господарів турніру, команду з міста Дзядлово, а також бейсболістів з Мінська, Санкт-Петербурга та Каунаса. У фінальній грі підопічні Володимира Судимика обіграли команду із білоруського міста Скидель 5-0. За підсумками змагань гравець «Західного вогню» Богдан Левандовський увійшов до символічної збірної турніру, а інший рівнянин Артур Бовтач отримав звання найкращого гравця. Футболістки костопільської родини Маргарита Фурманова та Ніна Бабарика у складі молодіжної збірної України вігравців до 19 років успішно виступають на міжнародному турнірі «Кубанська весна», що триває у Сочі. Наша команда вийшла до фіналу цих змагань. У чвертьфіналі та півфіналі українки у серії пенальті переграли кореяк та румунок. До цього у групі наші дівчата з однаковим рахунком 2-0 здолали команди Естонії, Азербайджану та згаданої вже Румунії. Тепер у фіналі на Україну очікує головний фаворит турніру – збірна США. Гравець футзального клубу «Кардинал Рівне» Олександр Бондар потрапив до списку 18 гравців, яких головний тренер національної збірної Євген Ривкін викликав до Харкова на навчально-тренувальний збір. Там українська команда впродовж тижня готуватиметься до старту у відбірковому турнірі до Чемпіонату Європи. Вже 25 березня українці вирушать до Туреччини, де у матчах з господарями відбіркового турніру, а також із командами Англії та Словенії розіграють єдину путівку на футзальне Євро-2014. Складно сказати, що саме вплинуло на рішення тренера викликати Сашка до збірної, але за кілька днів до цього у складі «Кардинала» він провів досить непоганий матч проти чемпіона екстраліги львівської «Енергії» і навіть забив один з голів. Про те, як наш «Кардинал» розгромив чемпіона у телеспорті далі. У попередньому колі «Кардинал» програв у Львові «Енергії» 0-1. Тоді наші нарікали на невезіння і на не завжди об'єктивне суддівство. Після тієї гри Сергій Піддубний пообіцяв у Рівному дати бій чемпіону. Я можу вам відкрити, що я от гравців перед грою давав їй установку, сказав, що і гра сама, змістовність гри мене мало інтересує. Більше мене цікавить саме боротьба, зарядженість на боротьбу. Ну, одним словом, заруба. Сказано, зроблено. Вже на 36-й секунді Сергій Піддубний пробився на ударну позицію і закинув м'яч у дев'ятку. Гості спробували швидко відігратися, але Віталій Дєнюшкін був на місці. Зміцнили успіх рівняни на 4-й хвилині. Віталій Танський перехопив м'яч, на фланзі віддав його партнерам, і Андрій Пашико після перепасовки з Олександром Басичем забив другий гол. По-справжньому запахло смаженим для чемпіона у середині тайма. Два перехоплення, два голи. Спочатку Мар'ян Миренюк пробив між ніг Володимиру Кардашу, а згодом він же закотив м'яч у ворота після пасу Сергія Піддубного. Тож, після першого тайму 4-0 на користь рівнян. І це при тому, що починаючи з 8-ї хвилини, наша команда грала маючи у своєму пасиві 5 фолів. У нас ніхто не загострював, не то, хоча кожна зміна сідала, я давав установку. Ну, крім п'ятого, звичайно, коли щоб виходила друга четвірка, Чепурнюк, Коваль, Пічкоров і Струк. І їм було поставлено завдання, щоб заробити 6-й фол. А ті, сугубо п'ятірка грала на п'ятого. Але і тут мене. І тут ми не змогли досягти того, що хотіли, 6-й фол. Вони, може, не донастроїли, ще, може, не чекали такого розвитку. Ми поперехвачили м'ячі, добре, що реалізували. Хоча я скажу, що 4-0 після першого тайму – це все-таки повезло їм. Так, як є, ми мали закінчити перший тайм там 6-7-0, і на тому все закінчилося. Втім, перевага «Кардинала» у 4 голи швидко розтала. Трішки більше, ніж за хвилину після початку другого тайму львів'яни забили 2 голи. Граючи з п'ятим польовим, спочатку відзначився Денис Овсянніков, а потім Ільдар Макаєв. Вина лежить на мені. Чого? Того, що, хоч це говорить так неправильно, що тренер говорить, але я все-таки вважаю, що в нас ми награємо людей, які обороняються 5 проти 4. Тобто, в нас є там спеціально наіграші, і от
з нас обороняється, і серед тих людей є Черненко і Ситник. Тобто дві людини вилетіло, і як показала ця гра, що без них десь другі люди були не готові. Тобто це все-таки провина тренера, що є четвірка, хоча повинна бути там, ну, мінімум 6 чоловік. Розібрали, подивилися в першому таймі, як кардинал грає в захисті, розібрали свою гру, і була чітка установка виходити з п'ятим і забити. Вдалося забити два м'яча, але потім потухли. У цей момент не витримав президент кардинала Володимир Валявка і вирушив з трибуни до лави запасних щось підказувати. Президент клубу переживає те, що хоче, щоб був результат, голи. Те, що він, ну, я можу сказати, що що би хто не говорив, все одно в ігрі на пользу, на користь не піде. Тому що гра, емоції, а є всього одна хвилина, яку вже ми, я вже взяв її після двох голів. Щоб щось перебудувати, це дуже тяжко. Я кажу, дякую хлопцям, що вони все-таки там зібрались при 4-2, далі, ну, грали, продовжували грати. Чи то присутність президента, чи у зв'язку з втручанням тренера, але кардинал зміг перебудуватися і вже не дозволив енергетикам хазяйнувати перед своїми воротами. А на 29-й хвилині Андрій Пашиков втік у контратаку, відпослав на Юрія Когута, який голом відзначив своє 25-річчя. Знову скоротив різницю до двох м'ячів на 36-й хвилині Максим Павленко, який замкнув розіграш штрафного. Але це був останній успіх гостей. Протягом заключних 4 хвилин шансів відзначитися було більше у кардинала, ніж в енергії. І врешті-решт саме наша команда поставила крапку у матчі. Олександр Бондар разом з сиреною влучив у порожні ворота. Ми їх сьогодні розірвали на шматочки. Це для них 6-3, це, кажу, це вони повинні подякувати нам, що ми ще мало працюємо і нема в нас такої майстерності, щоб сьогодні мало закінчити там під за 10. Кардинал хоч і переміг, втім так і залишився на передостанній 6-й сходинці. Наступну зустріч рівняни проведуть у суботу, 16 березня, у Хмельницькому проти аутсайдера екстраліги «Спортлідера». Волейболістки Регіни Мигу нічого не змогли протиставити у домашніх матчах проти бронзового призера Суперліги команди «Сєвєродончанка». У першій зустрічі, яка відбулася не у суботу, як завжди, а у зв'язку з 8 березня у неділю, рівнянки гідний опір чинили лише у другій партії, яку програли 23-25. Нам треба вирішувати питання уверенного попадання в фінальну четвірку. Ми вдома програли в минулому турі 2 ігри Луцьку. Нас догоняет команда Запорожья, поэтому нам ровно нельзя было оступаться ни в коем случае. Нам нужно было обязательно выигрывать. У повторній грі у понеділок Регіна вдало розпочала першу партію, але підтримати цей почин не змогла. Отож, у підсумку дві поразки по 0-3. Начали, конечно, мы не уверены. Это, ну, сказывается просто, во-первых, что игра поздно, целый день, знаете как. Привыкли, что второй день с утра сыграли и, как говорится, свободны. А так получается, мы утром вчера играли, сегодня вечером. Это так немножко выбивает из графика рабочего, так сказать. Поэтому так, ну, не очень уверенно начали первую партию. Как говорится, раскачивались, Пока, как говорится, по шее не дал, тогда и не заиграли. Не хватило якоїсь дружності, я не знаю, сил, можливо. Потрібен блок зараз і подача – це найголовніше. В принципі, і вчорашній, і сьогоднішній матч некоторими моментами я доволен. Имеется в виду обостренность игры. Где-то что-то уже потихонечку начинает вырисовываться. Но еще я чувствую, как говорится, непочатый край работы. Вот все идет, нет взаимосвязи. Подача, блок, защита, защита с блоком. Вот эти вот мячи, которые еще падают, просто падают. Вот с этого скапливается. Как правило, после таких вот мячей идет заплыв 3-4 мячка. На жаль, не змогла допомогти Регіні її найдосвідченіша волейболістка Віра Козак, хоча дуже хотіла зіграти проти команди, яку тренує її рідний брат. Повернення Віри на майданчик Валерій Пархоменко планує вже на фінальну стадію. І це має стати не єдиним підсиленням на вирішальні ігри. Карти відкривати повністю не буду, але повинен під'їхати ще один ігрок. Втім, до фінальної частини, в якій Регіна побореться за місця з 5 по 8, нашій команді доведеться провести ще дві гри основного раунду. Найближчі поєдинки рівнянки проведуть 23-24 березня у Запоріжжі проти Орбіти.
І трішки навколо спортивної інформації. Волейболістка Рівненської регіони МИГУ Віра Козак з'явилася на телеекранах. Побачити її можна було днями на одному з центральних каналів у детективному серіалі «Кордон слідчого Савельєва» з Дмитром Мар'яновим у головній ролі. Наша спортсменка з'явилася у декількох епізодах 17-ї та 18-ї серії. Виявляти особливі акторські здібності Вірі не довелося, адже у серіалі вона звично кидає м'яча на волейбольному майданчику. Варто зазначити, що зйомки серіалу відбувалися минулого року в Одесі. Тоді Віра Козак захищала кольори тамтешньої команди «Джинестра». 4 гри за 4 дні провели на Донбасі баскетболісти рівненського «Пульсара». Грали рівняни проти баскетбольного клубу «Харциськ». На жаль, протистояти грізному супернику, що йде другим у вищій лізі, рівняни не змогли. Спочатку наша команда двічі програла у матчах чемпіонату 61-107 та 64-79, а потім у поєдинках чвертьфіналу Кубка України 77-105 та 76-106. 12 команд вийшло на старт чергового обласного турніру з футболу пам'яті місцевого тренера Володимира Шморгуна. Змагання, як завжди, проходять по вихідних на запасному полі стадіону «Авангард». Колективи, а це переважно клуби першої обласної ліги, розподілені на 2 підгрупи. Лідерами у групі А після 2 стартових турів є Оржівський ОДЕК та Сокіл Садового, які набрали максимум очок. У групі Б максимальним доробком жоден з клубів похвалитися не може. Меморіал Шморгуна є один з головних етапів підготовки провідних клубів області до чемпіонату. Хто стане зимовим чемпіоном Рівненщини, стане відомо наприкінці березня. Після колового турніру, після 5 турів команди визначать 2 пари півфіналістів, які наприкінці березня розіграють переможців. Після півфіналу відбудеться матч за 3-є місце і визначимо переможця 30 березня, переможця традиційно 17-го турніру меморіалу Володимира Шморгуна. 2 медалі на Кубку України зі спортивної гімнастики здобула вихованка Рівненської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Олена Васильєва. На турнірі, що завершився на Олімпійській базі в Конча-Заспі, рівнянка стала 2-ю в опорному стрибку і 1-ю в праві на колоді. У підсумку у багатоборці Олена Васильєва стала 4-ю. Перший етап Кубку України з підводної стрільби відбувся у басейні Рівненської ДСШ номер 3. Змагалися команди з Київської, Миколаївської, Хмельницької та Рівненської областей. Серед учасників чимало жінок. Світлана Майорова захищає кольори миколаївського клубу «Інгул». Підводною стрільбою та полюванням вона захопилася 4 роки тому. Родители занимались подводным плаванием, подводным ориентированием, и ружье подарил папа. Пришла в бассейн пристрелять охотничье ружье. Наш тренер сказал: «Света, выстрели с целевого». Я выстрелила. Он говорит: «Еще раз, еще раз». Он говорит: «У тебя есть месяц на подготовку к соревнованиям». Вот так все и началось. У підсумку саме миколаївський «Інгул», за який виступає Світлана, і здобув перемогу. У рівненської команди «Случ» 2-є місце. Это мастер спорта Виктор Белов, кандидат мастера Голодюк и мастер спорта Сергей Романюк. Вот они представляют сегодня Ровенщину на этих соревнованиях. И, к сожалению, девушка у нас была одна, но она выбыла по здоровью, погода не очень благоприятствует. И в женском зачете мы не смогли противопоставить никого из спортсменов. Після змагань Кубка України його учасники, а також усі охочі аматори, позмагалися ще й за Кубок Рівного. 2 та 3 місця у рівнян Олександра Марчука та Віктора Білова. А переміг у турнірі майстер спорту міжнародного класу Андрій Лагутін з Києва. Вокруг мене росте доволі велике кількість учнів. Я займаюся цим видом спорту вже майже 30 років. Це із підводною стрільбою, а підводною охотою вже більше 40 років. Растет очень много учеников, растут дети, которым тоже это интересно. И получаешь очень большой эмоциональный заряд. Это интересно. Обласна бібліотека поповнилася літературою на спортивну тематику. Її передали в рамках акції «Олімпійська книга». Тепер читачі зможуть не перебирати періодичні видання у пошуках потрібної інформації, а користуватися систематизованими збірниками. Серед книг – енциклопедії, словники, наукові праці. Раніше такі книги отримували лише загальноосвітні навчальні заклади Рівненщини. Тепер література з'явилася і в бібліотеках. Як повідомив голова відділення Національного олімпійського комітету в області Микола Петренчук, за 2 роки існування акції Рівненщина отримала книг на сотні тисяч гривень. За його словами, нині вирішується питання, щоб і районні бібліотеки також отримали олімпійську літературу. Дуже багато інформації. Інформації такої, яку бібліотекарі, як правило, збирають по крупицях із періодичних видань. Тут вона вся акумульована. Література українською і ще іноземними мовами. Ми маємо можливість презентувати, і щоб ця література попала в нашу головну бібліотеку області. Але ми мали розмову з директором бібліотеки, і я сподіваюся, що ми вишукаємо можливість з допомогою НОКО, допоможемо і районним бібліотекам
щоб і в районі ця література надійшла. А так вона в кожній зараз світі школі практично є. Рівненський НВК «Колегіум» знову перемагає. У Буковелі завершилася всеукраїнська акція з популяризації зимових видів спорту серед дітей «Олімпійське лелечення». Серед учасників були представники усіх областей України. Команди складалися з 8 спортсменів, 4 хлопчиків і 4 дівчаток 5-6 класів. Діти змагалися в олімпійській вікторині, конкурсі малюнку, зимові олімпійські ігри, лижних змаганнях. У підсумку вихованці Рівненського НВК «Колегіум», які представляли нашу область, вибороли перше місце в олімпійській вікторині і стали третіми у конкурсі малюнку. Готував команду Рівненської області Олег Левенець. Нагадаємо, під його керівництвом Рівненщина влітку 2012 року здобула перше місце в олімпійській вікторині під час акції «Олімпійське лелечення», яка проходила в Артеці. Ця акція була спрямована на популяризацію зимових видів спорту, оскільки в наш час діти в більшості зайняті саме іншими видами, такими як комп'ютерні ігри. І, зокрема, для того, щоб пропагувати інший відпочинок, такий як рухливий, ознайомили з зимовими видами спорту, зокрема з лижами. Ось. Команди, які туди приїхали, взагалі, можна сказати, не знали навіть, що таке лижі, тому що були команди з Запоріжжя, які сказали, ми вперше бачимо сніг, скажімо, і стаємо на лижі, боялись. Наші діти також вчились, можна сказати, від початку до закінчення. Ну, виділялась одна команда, це команда Івано-Франківська. Це не дивно, тому що саме Буковель там і знаходиться. Вони і виграли перше місце. Ми нещодавно проводили змагання з лижних гонок, і ми побачили те, що якщо, скажімо, 20-30 років назад фактично в кожній загальноосвітній школі були лижі, були уроки, присвячені лижному спорту, на сьогодні у нас просто навіть немає кому брати участь в змаганні з лижних гонок. Тому дійсно і Олімпійський комітет прийшов до того, що потрібно популяризувати не лише літні, а і зимові види спорту, враховуючи те, що Україна має свої бачення щодо проведення зимових олімпійських ігор в Україні, і ми маємо відповідне бажання, щоб такі ігри були в Україні, тому ми зрозуміли, що потрібно популяризувати ці види спорту. Тому в минулому році це був пілотний проект для кількох західних областей України. У цьому році вже взяло участь 24 команди з областей і міст України. Нагадаємо, 24 березня у Рівному відбудеться обласний етап літнього олімпійського лелечення. Та команда переможець представлятиме Рівненщину на всеукраїнському етапі у Артеці. І на сам кінець анонс. У суботу та неділю 16-17 березня чергові матчі чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги проведе рівненський «Пульсар». У гості до рівнян завітає баскетбольний клуб «Тернопіль». Початок зустрічі о 17 та 12 годині. Крім того, на вихідних у 26-й школі проходитиме дитячий турнір з бейсболу, а в спортзалі обласної спортшколи – юнацькі змагання з пляжного волейболу. На запасному полі стадіону «Авангард» триватимуть ігри обласного меморіала Володимира Шморгуна з футболу. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей.